Ми всі знаємо, яким був цей рік. Ми пам'ятаємо. І немає жодного сенсу зараз дублювати неймовірну кількість горя, що назавжди тепер буде у нас перед очима як найжахливіше слайд-шоу. Але наш тихий вечір про те, що ми серед темряви бачимо світ і закорбовуємо його у своєму серці. Тому треба помічати і гарні новини, які теж мали місце бути, так. Давайте їх згадаємо. Якщо ви знаєте, є таке об'єднання креативних людей «War Against War». І ми сумісно з ними зібрали всі гарні новини цього року. Приємного перегляду! Українці, ковід більше не проблема. Але це не єдина позитивна новина цього року. Ми зробили для вас підбірку всього найкращого за рік, щоб ніхто нічого не прогавив. В січні компанія SpaceX вивела на орбіту український супутник Січ-2-30, а флагман українського науково-дослідного флоту Криголам Ноосфера вирушив у свій перший рейс до Антарктиди. Уявіть, ще рік тому все це було новинами. Активізувалися повідомлення про неминуче вторгнення. Але замість цього 16 лютого лижний акробат Олександр Абраменко виборов першу медаль для України на Олімпіаді в Пекіні. А 24 лютого наші уявлення про хороші новини змінилися назавжди. То був жахливий день. Проте саме 24 лютого у відповідь на пропозицію від крейсеру «Москва» не чинити опір, український прикордонник Роман Грибов відповів. Цей момент була сформульована головна теза нашого опору окупанту. Бажаючих чинити опір зі зброєю в руках виявилося більше, ніж місць у військах. Вся Україна захоплювалася приводом Києва. Вже згодом ми дізналися, що це збірний образ пілотів 40-ї бригади тактичної авіації повітряних сил. Боролися всі. Наприклад, роми з Херсонщини за допомогою трактора вкрали ворожий танк і передали його ЗСУ. Так були започатковані тракторні війська. 27 лютого у нашої боротьби з'явилася головна пісня. Ой, у лузі червона калина. Українці зламали всі плани росіян. Одні без зброї перешкоджували руху танків та виходили на мітинги в окупованих містах. Інші знайшли себе у волонтерстві. І це було неймовірно. В той же час десь у паралельному всесвіті продовжувалось життя. Збірна України здобула 29 медалей на Паралімпіаді 2022. Це найкращий результат в історії України. Перше знайомство з патроном. Носити жилетку знову стало модно. Інший генератор ідей для менів. Олексій Арестович став головним заспокійливим країни. Принаймні на 2-3 тижні. Відставить паніку. Ми потроху знову навчилися посміхатися. Одним з тих, хто насмішив, став другий кривавий диктатор сучасності. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готувалось нападення. Повністю звільнені Київщина, Житомирщина, Чернігівщина, Сумщина. Після цього ми більше не мали жодних сумнівів у власній перемозі. Сумніви зникли і у західних лідерів. А кожний їхній візит давав наснагу. Кілька разів мав змогу оцінити усі плюси «Укрзалізниці» Борис Джонсон. Він тепер добре знає таке рідне нам відчуття ледь вологої білизни з пакетика. Добрий день, everybody! Затримано Віктора Медведчука. Згодом одного маленького Вітю обміняли на 200 українських героїв. Вітя нарешті приніс користь своїй державі. Горезвісний хлопок з пропагандистських ЗМІ відтепер і назавжди залишиться в історії як «бавовна». Крейсер «Москва» втомився і приліг на дно. Йому наданий статус об'єкта підводної культурної спадщини України за номером 2064. Також цього місяця світ сколихнуло слово «Brave». Маркетингова кампанія української сміливості облетіла весь світ. Бути сміливим, як Україна, захотілося і світовим зіркам, які поїхали в Україну. Анджеліну Джолі не бачив лише оцей хлопчик з львівської кав'ярні. Байден підписав указ про надання Україні ленд-лізу. Поїзд «Київ» Івано-Франківськ офіційно став «Стефані-експресом» через те, що «Калуш Оркестра» виграли Євробачення. «Стефанія, мама моя, Стефанія!» Хлопці продали головний приз та зібрали 900 тисяч доларів на купівлю безпілотників. Захисник «Манчестер Сіті» та нашої збірної Олександр Зінченко став чотириразовим чемпіоном Англії. А наш воротар Андрій Лунін виграв Лігу чемпіонів у складі «Реалу».
Євросоюз проголосував за надання Україні статусу країни-кандидата на вступ до ЄС. А на фронт прибули хаймерси. Ми зрозуміли дві речі. Хаймерси круті. І хаймерсів треба більше. Чекаємо ще, шановні партнери. За допомогою акції «Народний Байрактар» ми купили супутник. Запланований на 7 днів збір на 3 байрактари завершився за 3 дні і 4 байрактарами, які ми ще й отримали безкоштовно. Це трясця! 30 липня в качестві шага доброї волі Росія залишила острів Зміїний. Дякуємо нашим героям, завдяки яким таких жестів ставало все більше. Борщ наш! Українську страву визнали об'єктом культурної спадщини ЮНЕСКО. Даємо ворогу по щах на всіх фронтах. Українка Марина В'язовська стала другою жінкою в історії, яка отримала найпрестижнішу математичну нагороду, яку ще називають Нобелівською премією з математики. Українські журналісти, фотографи та ЗМІ отримали всі 5 нагород Free Media Awards. 16 серпня сталася бавовна на аеродромі Бельбек в Криму. І ми почули... Взагалі не хочу уїжджати з Криму і залишити. Цього ж дня Олександр Усик вдруге переміг Джошуа і закріпив за собою статус чемпіона світу у суперважкій вазі. Всі чекали контрнаступ на півдні, а стався він на Харківщині. Область звільнена. Це було фантастично. А росіяни продовжили знищувати свої об'єкти недопалками. Хватить курити, де попало. Курити там, де ще не попало. 21 вересня відбувся один з найбільших обмінів, в результаті якого з полону звільнили азовців. Але ми пам'ятаємо про тих, хто ще досі не вдома. 8 жовтня стався вибух на Керченському мосту. Міст обвалився частково. Українці святкували наповно. Українська кліпмейкерка Таня Моїньо знову номінована на Гремі. Результат наступного року. А звільнення Херсона вже сталося. Чергова велика перемога на фронті. Країна плаче. Вперше через 100 років український щедрик знову прозвучав у стінах легендарного Карнегі-Холл, де американці колись вперше почули цю композицію. Українська драма «Клондайк» про війну з РФ та збиття Боїнга MH17 увійшла до лонг-листа претендентів на премію «Оскар». Наші фільми представлені на головних кінофестивалях світу в небувалій кількості. Україна вперше в історії отримала Нобелівську премію мира. А українська мова вперше пролунала на офіційній церемонії вручення премії. Зеленський і дух України стали людиною року за версією журналу «Тайм». Тепер на обкладинці «Тайм» були Вінстон Черчилль, Альберт Ейнштейн і ми, українці. Кінець року. Білий дім і Конгрес аплодують президенту України стоячи. А наміри продовжувати допомагати нам до перемоги вкотре затверджені. Ми знаємо, що ви скажете, а ще було оце, оце і оце. А ми вам скажемо, що було ще оце і оце. І це головна ідея відео. Цьогоріч усі проблеми та незгоди не роблять вам житті погоди. Україна та українці міцно стоять на ногах. Нам є за що підняти келих цього вечора. Переживаючи найскладніше, пам'ятаємо найкраще. З Новим роком, українці!